Всім привіт! Західна Україна, 2 березня 2014 рік. Я знаходжусь в центрі Рівного. В центрі міста на Майдані починають збиратися люди, тому що на першу годину дня сьогодні тут заплановане віче. Людей ще не багато, ще година до початку вічі, але я вже хочу сказати кілька слів з цього питання. Для мене особисто, для громадянина України, взагалі дикість, що зараз відбувається, зокрема вторгнення Збройних сил на територію Збройних сил російських, Російської Федерації на територію України, в Крим. Це взагалі неадекватна реакція Російської Федерації. Я проживаю в місті Рівне, це Західна Україна, про яку чомусь у багатьох людей, зокрема, багатьох людей, які тут не проживають, складається враження, що тут живуть бандерівці, що ми тут вбиваємо людей за розмови, за російську мову. Ми тут вчиняємо якісь неадекватні дії. Насправді це абсолютно все не так. В Рівному проживають люди різних національностей, різного віросповідання, різного кольору шкіри. І взагалі на національному підґрунті не відбувається ніяких конфліктів абсолютно. Навіть натяку на це немає. Тому говорити про те, що права росіян, російськомовних людей ущемляється якось на території України чи в Криму, це абсолютно безпідставно, це абсолютно брехня. І я ще хочу сказати, що я є старшим сержантом запасу Збройних сил України. І якщо буде оголошена мобілізація, звісно, я піду Збройні сили в лави, я візьму зброю в руки і буду захищати державу, тому що я не хочу, щоб на території країни незалежної держави вводились війська. Я не хочу, щоб у моєму місті, де живе моя сім'я, моя дитина, моя дружина, де живуть мої батьки, були якісь військові зі зброєю іншої країни. Звісно, я піду і буду захищати незалежність держави зі зброєю в руках. Надіюсь, цього не станеться, до цього не дійде. Я сподіваюся відверто на це. Тримаємося, виходьте на вулиці, створюйте контент, заливайте в інтернет. Спростовуйте заяви брехливих телерадіокомпаній про те, що в Україні безлади, про те, що б'ють магазини, палять, ущемлюють якось російськомовних людей. Абсолютно це неправда, це брехня. У нас все спокійно, мирно. Дійсно була революція, дійсно люди вийшли на Майдани, тому що їх дістала влада, яка крала, яка не дотримувалась чинного законодавства, брала хабарі, довела до ручки економіку в Україні. Ось за це люди вийшли. Дякую, що дивились. Надіюсь, сподіваюсь на мир в Україні. Побачимось.